Брат військового рік ухилявся від мобілізації, а потім попросився до СУ. Суд ухвалив несподіваний вирок на суді Чоловік просив не відправляти його до в'язниці в, в Івано-Франківській області до одного року позбавлення волі засудили чоловіка, який на початку 2023 року отримав повістку. Проте рік уникав мобілізації. Про це йдеться у вироку Тлумацького районного суду Івано-Франківської області від березня 2024 року року. За даними суду, чоловік 27 січня 2023 року пройшов в ВЛК, яка визнала його придатним до. мобілізації. Він отримав повістку та мав прийти до ТЦК в лютому 2023 року. Проте ухилився від призову на суді. Чоловік провину визнав і розкався. Він повідомив, що його рідний брат від березня 2022 року захищає Україну, тоді як він доглядає за мамою. Також чоловік зазначив, що йому нібито сказали в ТЦК, що оскільки його брат служить, він може не призиватися. На суді чоловік просив не позбавляти його волі та дати можливість мобілізуватися до суд, суд підтвердив той факт, що мати призовника дійсно хворіє. А його брат уже служить у СУ також у хлопця, є позитивна характеристика. Проте, через суспільний резонанс, суд вирішив засудити ухилянта до реального терміну позбавлення волі, суд визнав чоловіка винним за статтею 336 Кримінальний кодекс України та засудив до одного року позбавлення волі. Цей вирок можна оскаржити в апеляційному суді. Вирок суду нагадаємо на Закарпатті чоловік вигадав нестандартну причину відмови від мобілізації.